Привіт-привіт! Хочу показати крутезні кросівки для дівчинки від популярного бренду Puma. Погляньте, яка класна стильна моделька. Зверху у нас іде якісна екошкіра, комфортна, міцна підошва, білий колір з такими елементами. Робить модель стильною, а також супер універсальною. Маємо ось такі гумочки для кращої фіксації, м'який язичок і всередині текстильна підкладка та зйомна устілка. Ідеально підійде для щоденних прогулянок, комфортні та стильні. Придбати дану позицію зможете на нашому сайті ilovemami.com.ua.